Вітаю глядачів файного ранку. Час новин. За добу на Тернопільщині трапилось 18 пожеж, 11 з них – горіння сухої трави. У Збаразькому районі згорів автомобіль. Причина пожежі – замикання проводки. У Кременецькому, Заліщицькому, Тернопільському районах та у місті Бучач горіли перекриття будівель, повідомив оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Анатолій Крук. За його словами, ніхто під час пожеж не травмувався. За добу лікарі швидкої в області 398 разів виїжджали на виклики. На Тернопільщині госпіталізували 106 осіб. У Тернополі за ніч було 64 виклики. 12 осіб госпіталізували. За добу у місті медики швидкої 169 разів виїжджали на виклики. 46 осіб доставили до лікувальних закладів міста. Про це повідомила старший лікар зміни швидкої допомоги Ольга Гах. За її словами, люди скаржилися на підвищення та зниження артеріального тиску, підвищення температури тіла та біль у серці. Також, за словами медиків, повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не було. Сьогодні через проведення ремонтних робіт 26 населених пунктів Тернопільщини будуть без світла, зокрема. У Бережанському районі – з 10 до 16 години, села Павлі та Вербів, у Борщівському районі – з 9 до 17, у селищі міського типу Іванепусте, у місті Борщів та у селі Лосіч, у Заліщицькому районі – з 10 до 17, у селі Угриньківці, на Збаращині – з 9 до 17, у селах Діброва, Розношенці, Нижні Луб'янки. А з 9 до 14 години світла не буде у Вишнівцях, на вулиці Богдана Хмельницького і Вільна. У Зборівському районі – у селах Воробіївка, Серединці, Висипівці – з 10 до 17 години. У Кузівському районі – з 10 до 17 у селі Слобідка. В Кременецькому – з 10 до 16 у селі Рудка. У Лановецькому районі – з 9 до 17 у селах Бережанка, Білка, Мартишківці. У Монастирському районі – з 9 до 17 у селі Швейків. В Тернопільському районі – з 10 до 12 не буде світла у селі Петрики, на вулиці Тараса Шевченка, Зеленій і Польового. У Чортківському районі – з 8 до 17 у селах Тарнавка, Мухавка, Сусулівка, Білобожниця та в Чорткові на вулиці Довбуша. У Шумському районі – з 9 до 17 у селі Соснівка. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. І на завершення цього випуску – погода. Сьогодні по області і Тернополю хмарно, з проясненнями, без опадів. Вітер південно-східний – від 6 до 8 метрів за секунду. Температура повітря в день – від 14 до 16 градусів з позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Софінська. У мене все. З новинами чекатиму вас уже о 8 годині.